ти споконвіку така наївна, а тут то слуги, то голоси. Чомусь я не вірю, що завтра країну ти раду собі даси. Чи дасть собі, а головне країні, раду щойно обрана Верховна Рада 9-го скликання іронічний Олександр Ірванець зі своїм свіжим епіграмним віршем починає цю нашу програму, в якій сподіваємося поговорити про іронію політичної долі, про інерцію виборчого 2019 року і про історичний тепер вже восьмий парламент, парламент восьмого скликання, який попри масово нав'язану і масово поширену у суспільстві думку щодо його неефективності, на думку експертів, на думку активістів, на думку потужного середовища, яке може оцінювати якість роботи депутатів, вважається одним з найбільш ефективних, є найбільш реформаторським, ну і взагалі вважається одним з найкращих за історію незалежності України. Про це будемо говорити із депутатом цього восьмого парламенту, парламенту восьмого скликання, і будемо говорити навіть не політологічно чи соціологічно, що може і було б логічно, будемо говорити медійно. І для цього маємо підстави. Отже, сьогоднішній гість теми дня, дня, в який Центральна виборча комісія вже обробила всі 100% протоколів усіх виборчих комісій України. Отже, гість теми дня Ігор Артюшенко, народний депутат України від Запоріжжя, від 75-го одномандатного виборчого округу. Мажоритарник від фракції, представляв фракцію БПП, Блоку Петра Порошенка. Вітаю, Ігорю. Як привітання, якщо можна, відповідь на запитання, чи є життя після виборів. Отже, які думки, якщо пам'ятаєте, от того вечора, ночі, коли дізнався, що став депутатом восьмого скликання, ну і вечора 21-го ночі на 22 липня, коли дізнався, що не проходиш в Раду 9-го скликання? Насправді, да. Якщо повернутися на 5 років тому, то, звичайно, ну, відчуття такої емоційної перемоги, але разом з тим якогось такого страху, тому що ну, якби не існує шкіл, училищ чи університетів депутатів, тобто оцей страх за відповідальність, тобто от мене обрали, це, звичайно, перемога і моя, і там всієї команди, і всі, хто вірили. Але а що далі? А як працювати? А яка відповідальність? Тим паче згадаємо ну, ситуацію 2014 року і ситуацію 2019 року. Це зовсім різні, взагалі не порівняні речі. Хоча що тоді відбувалося в країні? Були. Так, тоді теж були позачергові вибори. Але ну, відверто була тільки он були в серпні в кінці серпня, початок вересня підписані перші Мінські угоди. Там українська армія, на жаль, відступала. Це був жовтень місяць, і ну, взагалі, я пам'ятаю, ми ще. Десь в вересні місяці чи там Григорівка ці окопи копали. Тобто зовсім інше було відчуття, ніж зараз. Зараз, відверто кажучи, ми бачили результати соціології об'єктивної, та яка не є там якоюсь, знаєте, формуючою так званою, да, тобто не придуманою десь на колінці, не написаною, а там, наприклад, КМІСа, Соцеса, соціологію. І ну, було розуміння, що, в принципі, там проходить, згідно соціології, 25-30 місць. Тому, в принципі, я там йшов 40-м, було розуміння того, що в цю раду, чи це добре, чи погано, але я не потрапляю. Тому, звичайно, результати виборів прийняв спокійно, разом з тим і як з одного боку депутата, з іншого боку, як більше 3 років вже очільник обласної організації нашої політичної сили, я більше переймався за відсоток, який візьме Європейська Солідарність в місті, в області, наші мажоритарники. Тобто я вже з цим опікувався, а не, власне, там своєю персоналією, скажімо так. Тому, в принципі, навіть скажу, можливо, когось здивую, але результатами нашої політичної сили в Запоріжжі я задоволений.
Ми взяли 7%. Дуже багато хто нас хотів похоронити. Просто, просто відверто з тією медійною кампанією, яка була протягом там навіть більше, ніж одного року, коли всі казали, що там, ну, все, вони там не прохідні, вони там їх не існує, вони там якісь парахаботи тільки там в Фейсбуці, більше цих людей не існує. Ну, ми довели, що переважна більшість, до речі, тих, хто так кричав, от якраз в Верховну Раду цього вже 9-го скликання не потрапив. Ну, і говоримо, що по мажоритарці ніхто не пройшов. Саме так. Власне, якщо говорити про мажоритарку, то ці вибори, як на мене, продемонстрували крах мажоритарки. Але про це трохи пізніше, про медійну кампанію трохи пізніше. Зараз я хочу про ці 5 років, і у нас замість теми дня протягом найактивнішого періоду виборчої кампанії, тобто з 1 липня по 19 липня була програма «Виборчий округ. Співбесіда». Для цієї програми, для новинарів, ми готували в тому числі і таку інформацію, виходили до людей, запитували, чи знають вони цього депутата і що вони про нього можуть сказати. Те саме ми зробили і в 75-му виборчому окрузі. Я хочу, щоб і ви, і глядачі подивилися. Прошу. У міській раді він минулого року переміг у нашому окрузі. Ну, знаю, що він там щось допомагав музичній школі, тому що була із онуком на концерті. Там казали, що Артюшенко допомагав виділяти кошти на цей концерт. Якщо не помиляюсь, це чи пивоваров, чи щоб бачила ці бігборди. Ні, не знаю. Перший раз бачу. Не чула. Ні, не знаю. Перший раз чую. Майже нічого. Якби щось зробив, то знала б, мабуть. Минулого року ось у нашому домі Бородинська 5 були за рахунок субвенцій, які вибив Ігор Артюшенко, встановлені вікна у 2 під'їздах. І знаю, що у багатьох будинках нашого та Заводського району, що стосується енергозбереження, була велика робота проведена завдяки йому. Ні, мені не відомо. Я взагалі політикою не цікавлюся. Ось такі оцінки тих, хто безпосередньо голосував і цього разу, ну, Ігор не кандидував, втім, обрали іншого, переміг на окрузі Роман Соха. Зе-команда, ну, про те, що в місті всі 4 округи міста перемогла Зе-команда, це вже є офіційними результатами, але про якість роботи мажоритарника, про якість роботи депутата зараз з'являється дуже багато цікавих інструментів інформаційних для того, щоб оцінити цю якість. Зокрема, ресурс тексти.org.ua видав таку гарну аналітику, там алгоритм UMAP «Ідеальний депутат», і там за їхньою аналітикою Ігор Артюшенко в десятці ідеальних. Ідеальними вони вважали і називали тих, хто голосував за реформаторські, ну, найбільш важливі, які змінюють систему в країні. Значить, ось тих, хто реформаторські, і ті, хто проукраїнські закони. Вони ідеальні, і там найліпші оцінки у 4 депутатів, а в першій десятці Ігор Артюшенко. Ну, а Рух Чесно свою придумав аналітику, свою систему придумав давним-давно. І Рух Чесно колись Ігор Артюшенко очолював, представляв і очолював в Запоріжжі. Я хочу такий зараз влаштувати короткий бліц, Ігоре, для вас. У нас був в виборчий округ співбесіда бліц для кандидата, тут бліц для депутата за критеріями Руху Чесно, бо це класні оцінки якості роботи кандидата. Я хочу сьогодні про якість. Отже, перший пункт – прогульництво. Якщо було пропуски 25%, то прогульник. Прогульник? Один прогул за 5 років. На жаль, я оцей експеримент, який сам над собою вирішив поставити, його героїчно провалив. Я маю на увазі це якраз один раз. Тобто 99% і там 9,9% цього було більше 500 засідань. От одне, на жаль, ну, можу відкрити таємницю, в цей день, це було 27 лютого, в Запоріжжя приїжджав президент, і тому я був в Запоріжжі. Кнопкодавство. Жодного депутат разу. Депутат, до речі, немає я думаю, чесно, в себе ж на сайті так само веде цю всю статистику. Зараз я скажу результати. Да. Третє – підтримка політичних реформ. Тут взяті, ну, вони взяли 4 позиції найбільш важливих, на їхню думку, політичних реформ. Отже, це ті ключові законопроекти, там, де запропоновані системні зміни. Що тут? Ну, зокрема, виборчий кодекс, перше читання. За, і в першому, і в другому. Ну, такий, да, неправильний, вони... неправильний мажоритарник, ага, в тому плані, що я голосував за новий виборчий за кодекс. Те, щоб, щоб не було мажоритарки. Да. Закон про вищий антикорупційний суд у вас. Так. Фінансування партії з держбюджету. Так.
Хоч тепер це знову не модно, але вважаю, що це було правильно і це треба робити. Зараз ще раз про це. І скасування загального нагляду прокуратури. Так. Все. Так. Третій критерій – антидемократичність. Тут були взяті критично несприйнятні для демократичного суспільства, для демократичного середовища ініціативи і закони. Я їх називаю. Закони 16 січня. Ну, звичайно, ні, був. Подання до Конституційного суду України про декриміналізацію незаконного збагачення. Ні, точно не подавав. Обов'язкове декларування для громадських активістів. От тут, да, проштрафився. Так? Ну, не те, що проштрафив, я можу свою позицію пояснити, але це дуже довго. Я вважаю, що, в принципі, звичайно, не всі громадські активісти, а ті, які входять до наглядових рад державних підприємств. Там, де впливають на розподіл. Так, на розподіл коштів і на кадрову політику. Угу. І так само там громадські ради при там МВС, при НАБУ, при САП і так далі. Тобто там, де впливають знову ж таки на бюджети, на кадри. Я вважаю, що декларуватись мають. Це моя політична позиція. Бо ми стільки... До речі, це було і багато новин за 5 років, коли там якийсь керівник громадської організації там при облдержадміністрації пійманий на хабарі в $300. На жаль, не всі громадські організації є, ну, принциповими, чесними. Хтось це так само, як, ну, мошенник використовує як збагачення. Тому я голосував за це. Отже, є пояснення, хоча це вважається антидемократична згоди, ініціатива. Так. Ну і закон про необов'язковість юридичної освіти для генерального прокурора. Теж голосував за, тому що в той момент я вважаю, що Юрій Віталійович, я голосував за призначення генпрокурора Луценка і вважаю, що порівняно з іншими до нього це найкращий генпрокурор. Це теж вважається. Але хотів би, щоб був ще найкращий. Ну, бо коли йдеться про системні зміни, то треба бути відданим системним змінам, а не робити винятки для певних персоналів. Так. Четвертий критерій, він називається гучно фари. Або фігуранти антикорупційних розслідувань. Точно ні. П'ятий критерій – кнопкодавство. Не було. І шостий критерій – гречкосійство. Точно не було, бо, ну, нема це... чим. Бо нема чим. Я сподіваюся, що не тільки тому, що нема чим. Ну і тут я маю сказати нашим глядачам, що ще й щойно ви пройшли поліграфа Поліграфовича, детектор і фактчек. Дійсно, і гречкосійство – нуль, і кнопкодавство – нуль, і фар – нуль. Підтримка всіх реформаторських законів найвищий – 1 бал, тобто рейтинг 1. Антидемократичні – 0,6666, оці 2. І прогули – 0. Отже, можемо вважати, що пройшли цей тест. Втім, повертаючись до згаданого дуже тоді прогресивного закону про держфінансування політичних партій. Я пропоную інфографіку того ж руху «Чесно». Щоправда, це моделювання, це на 22, зараз не зовсім так, 22 липня на 11.20. Ось так будуть розподілятися кошти, причому ці 5 років кошти отримували лише 5 політичних сил, які були в парламенті, тепер будуть отримувати в 2020-му 11 політичних сил, ті, що подолали 2% бар'єр, це теж за законом. Да, бачимо, що «Слуга народу» отримає 225,3 мільйона гривень на 2020 рік. Я думаю, що поміняються зараз місцями «Батьківщина» і «Європейська солідарність», тому що інші результати – це перші оброблені протоколи. Ну і бачимо, що партія «Шарія» – 12 мільйонів, так само, як і партія «Свобода», «Велу Свобода» – 12. Ну і розуміємо, що, ну, це може викликати велике невдоволення, в тому числі і тих, хто активно голосував за цей закон і хто вважав, що це необхідно. Прокоментуйте. По-перше, я, звичайно, був за закон і продовжую. Тобто я не розчарувався в законі, я вважаю, що державне фінансування партії має бути. Чому? Бо або перша позиція, або невідомі нам олігархи, точніше, інакше відомі нам олігархи, оплачують, а значить всі партійні структури, депутати місцевих рад, обласних рад, народні депутати, підзвітні тому, хто їм оплачує це все діло, от, або платить український народ. Це те ж саме, як з армією. Знаєте, хто не хоче там жертвувати на власну армію, буде годувати чужу. Так, тому, якщо ми хочемо, щоб український політик в перспективі справді був підзвітний українському народу, то український народ має за це платити гроші. Чому? Тому що інакше
олігарх буде красти гроші у народу і платити своїм політикам, які будуть забезпечувати йому подальше пограбунок країни. Це не Україна в цьому, якби не те, що ми там не перші, не останні. Наприклад, такі самі кампанії були і є в Японії, в Німеччині, бо те самий посил. Тобто, якщо ми хочемо мати незалежних політиків, тоді сам український народ своїх податків має їх оплачувати. Да, це дуже непопулярна теза зараз, особливо після цих виборів, гортаючи Фейсбук. Я розумію, що там і всі погані люди, що ми прийняли цей закон, але. Ну, хто винен в тому, що партія Шарія набрала більше 2%? І має це українці, це українські виборці. Да, я повністю точно їх не підтримую, маю інші протилежні переконання. Але це наші громадяни. Якщо є застереження щодо, ну, відверто, ми ж розуміємо, що це там проросійські блогери, які там переховуються 8 років за кордоном, то інше питання, повертання тоді до СБУ і до МВС. Чому тоді ця партія, і до Міністерства юстиції, чому ця партія існує, чому не арештовані, якщо це так, керівники і так далі. Але український народ обрав. Так, звичайно, і не підтримується рішення, але, ну, це підштовхує наступне питання про інформаційну безпеку, яка безпосередньо, і ці вибори показали, пов'язана із національною безпекою. Втім, те, про що ви говорите, це теорія. На практиці це мало відбутися за 5 років, бо ці гроші давалися на розбудову партійних осередків, а не на підтримку олігархічних партій. ЄС теж залишає олігархічною партією, ну, вождиською. Всі, хто пройшли, це вождиські партії. Лідерського типу, я б називав. Ну, да. Назвемо да. Лідерського типу, тобто нема розбудованих осередків в тій кількості і якості, в якій вони могли б бути, і могли б вплинути на подальший процес. Я думаю, що це в тому числі, а ви погодьтеся або спростуєте, що не був ухвалений ані виборчий кодекс, який би змінив виборчу систему, він тільки зараз ухвалений, невідомо на які вибори. І головне, не було заборони на політичну рекламу, телевізійну політичну рекламу. Це моя думка, що скажете? Ну, по-перше, я вважаю, що всі політичні сили розбудовані по-різному. Є дійсно просто обгортки від фантика, ну, тобто назва лідер чи там п'ятірка лідерів і все. Є більш системні політичні сили, до яких я відношу і нашу, там, і Батьківщину, і скажу це в ефірі, Опоблок і так далі. У яких є там районні організації, первинні, міські. Так, Опоблоку треба надавати тобто належне вони, в цьому сенсі. Ну, є різні політичні сили, да, є такі, що тільки є там вже згадана політична сила, є там обличчя відеоблогу і більш нічого. І виникає знову ж таки дивне питання до Міністерства юстиції, як таку партію, в принципі, можна зареєструвати, якщо вона не може показати наявність осередків, що прямо суперечить закону про політичні партії. От, щодо заборони політичної реклами, телевізійної реклами, ну, знаєте, дискусійне питання. В багатьох країнах є, в багатьох нема. По-різному. В Японії, наприклад, кожному кандидату виділяється окрема кількість цих плакатів. Тобто, умовно, там 5 тисяч плакатів А3, 5 тисяч плакатів А2, 5 тисяч там ще чогось, 20 хвилин на одному ефірі, 20 хвилин на другому. Тобто, і всі тоді в однакових рівних умовах. Да, да. І ти не маєш права і не можеш десь окремо докупати. Так. І, в принципі, вирівнюється. Мені ця система, звичайно, більше подобається. Бо вона врівноважує всі можливі, ну, ресурси, бо в якоїсь політичної сили є там 5 телеканалів. У якоїсь нема жодного, і вона, в принципі, не може свої ідеї десь комусь розказати. З цим ми стикнулися на цих виборах в тому так, числі. Так, але, наприклад, там, ну, в інших країнах, в тому числі європейських, є телевізійна реклама. По-різному. І, насправді, це, на мою думку, це більше все-таки схиляється до свідомості самого виборця. До його виховання, до того, наскільки він все-таки читає програму. От я тут згадав партії, от не лідерського типу, наприклад, «Сила людей», яка в дечому мені, до речі, імпонує. Тим, що вони якби так знизу будуються, намагаються розказати. І представники якої відомі в Запоріжжі. Так. Але ми бачимо потім результат на табло. І тобто, питання до цих політиків, можливо, тому що так само, як і до нас, до речі, чому у нас там 7%, а не 30%, значить, погано роз'яснили наші позиції. Але і зворотнє питання, а наскільки український народ цікавиться? От вони зараз обрали там 7 з 9 мажоритарників від ЗЕ. Хто з них, скільки, от мені б цікаво було побачити дослідження, скільки з них прочитали їх програми, їх автобіографії, якби там, ну, не знаю, сходили з ними на зустріч там з виборцями. Скільки взагалі було зустрічей? Скільки взагалі було зустрічей і так далі, і так далі, і так далі. Ну, чомусь переконаний, що там менше десь 5% цим цікавились. Всі інші голосували за бренд, за обгортку. І ми оце маємо порочне коло. Якщо в тебе погана обгортка,
маловідома, за тебе не голосують. Якщо в тебе гарна обгортка, ти туди напихуєш невідомо чого, обгортку заклеюєш, обирають обгортку, а що всередині ніхто не знає. Отже, питання до українського народу. Втім, і до політику, і до народу. Хочу... До виборців. Втім, я хочу тут зараз дати можливість висловитися Оксані Забужко, яка говорить про експеримент. Страшний експеримент, який був поставлений над цим народом. І це вона говорить 13 квітня 2019-го на Київський безпековий форум, Security Forum. Вона говорить про те, що відбувається і чому так відбувається. Я пропоную послухати і продовжити розмову. Визначити соціологічну мотивацію, сказати б, цього вибору дуже і дуже складно. Зате можна, коли користуватись не політологічними методиками, а письменницькими сценарними, можна побачити сюжет, можна побачити, як це робиться, як ця фікшн твориться. Тобто, з одного боку, є технологія створення постійного негативного тла. І це те, чим займались українські медіа, спеціально українські телеканали, не тільки в ході війни, не тільки в ході останніх 5 років, не тільки в ході каденції чинного президента. Це процес, який почався із початку 2000-х років, коли Україна втратила контроль за своїм інформаційним полем. І всі розмови про українську безпеку, і всі розмови про український захист для мене весь цей час впиралися в те, що як можна виграти війну, коли країна не контролює своє інформаційне поле. От в українському випадку маємо удар по самій системі демократичних виборів, котрі на позір демократичні, якщо не знати, що одночасно країна не контролює свого інформаційного поля, і в цьому інформаційному полі створити негатив, у якому весь час звучить негатив, відповідно розбурхати, роздражнити латентну агресію в суспільстві і без того знервованому 5 роками триваючої війни і російської агресії, каналізувати цю агресію на адресу діючої влади. В даному разі не говориться про приводи, які вона для цього дається, йдеться саме про технологію розбурхування, розігрівання і каналізації агресії. І весь цей час паралельно вносити в масову свідомість мем про те, що потрібні нові обличчя, потрібні нові обличчя. Я пропоную, щоб ми зараз подивилися і на ці нові обличчя, і у нас зовсім мало часу, тому для наступної, я думаю, нашої розмови є ще підготовлений цікавий матеріал про Бердянськ. Був цікавий досвід проведення за стандартами чесної співбесіди з кандидатами, на яку не прийшов той, хто переміг. Ось з тих, хто тут, ніхто не приходив на виборчий округ співбесіда для того, щоб відповідати на не дуже приємні, на не дуже теплічні запитання, не комплементарні запитання. Втім, вони перемогли. Маємо, що маємо. Я хочу, щоб цю хвилину, яку ми маємо ще в ефірі, прогнози, чи дасть собі і країні раду 9-та рада, і як зробити процес тих системних змін, які розпочалися, незворотнім. Що для цього треба тут і зараз? Це важко сказати, забігаючи наперед, якраз в тому психозі, принаймні на мою думку, в якому ми зараз живемо, в тому серіалі, який продовжується, і він же закінчиться обов'язково колись. Я повністю згоден з пані Оксаною Забужко, тому що вона дарма, що от те, що вона каже, треба крутити по всім телеканалам. Тому що це вона каже перед другим туром президентським. Тому що політтехнологи команди Зе казали, що це не парламентський, а третій тур президентський. Я переконаний, що і це доведено, що там військову агресію збройну ми відстояли. Економічно ми переорієнтували ринки в Україні.
Японії і стали енергетично незалежними. Але інформаційно ми програємо, програємо і програємо. І ми не одні такі. І Брекзіт, і вибори Трампа, і тепер і Україна. І те, що от там з тих 9 мажоритарників, ну двоє, я переконаний, не прийшли, тому що це такі... У них є власні телеканали, вони не хочуть, щоб в них раптом щось не те не спитали, що їм незручно. А інші, ну просто ще не знають, я думаю, навіть про що говорити, бо вони не розбираються ні в політиці, ні в економіці, ні в чому. Єдине, що я сподіваюся, що вони розуміють цю відповідальність, яка на них тепер лягає, що вони будуть дуже швидко вчитися, і в тому числі зрозуміють, що країну готують до диктатури. Оця от монобільшість однієї партії, одноосібний уряд, все в єдина вертикаль, це може нас призвести до там російського чи білоруського сценарію. Я сподіваюся, ці депутати, навіть те, що вони там обрані від ЗЕ, але вони розуміють ризики цього, бо завжди парламент це якраз була інституція, яка стримувала президента не переступити межу. Тепер нема цієї межі, вони одне єдине ціле. Я сподіваюся, що ну, вони зрозуміють всю відповідальність, яка на них є. І нехай вчаться. І тут знову таки будемо далі говорити про якість того, хто вибирає, і як цю культуру змінювати і поліпшувати для того, щоб не було чого. Це не на цих виборах. Це нам своє робить. Чи будуть вибори місцеві цього року, ми ще поговоримо. Що далі? Живемо в дуже цікавий час. Спасибі, що прийшли. Продовжуємо говорити і діяти. Спасибі Галині Воротніковій, яка мовою жестів перекладала нашу сьогоднішню розмову. Дуже сподіваємося, що вам було цікаво, бо ви не байдужі до того, що буде з країною далі. Бо це наша країна. Хай щастить, до побачення.